Марія Бондар – ветеран та староста народного ансамблю «Вітовчани». До репетиції ставиться серйозно і відповідально. Переконує, що цей аматорський колектив унікальний. Валентина Зіза – учасниця та солістка народного ансамблю «Вітовчани». Нотної грамоти не знає, але все життя співає. Має чудову пам'ять, партитуру і слова тримає в голові. Доброго ранку і вже дякую, що доєдналися. Вітаємо вас зі святом. І от уже слухаючи, переглядаючи візитку, мене здивувало, що не знає нотної грамотності, але так вмієте співати, грати. Все життя. Все життя. Розказуйте, як ви потрапили в цей музичний вихор і от маєте сьогодні такий гарний вигляд. Ну, значить, почнемо здаліка. Так, давай. Родилась я в Запорожской области, это сейчас пригород города Запорожья. Семья была поющая. Сколько себя помню, все всегда пели. Все эти праздники семейные в обязательном порядке, пение было на высоте. И даже танцы. Мы танцевали ляониху, отец у меня с Западной Белоруссии. Мы пели «Орловские страдания», мама с Курской области. Ну и, понятное дело, украинские красивые песни. Мама с отцом очень красиво пели вдвоем, до сих пор в ушах. «Стоит гора высокая, а під горою гай-гай-гай». Ну, грустная це тема. Такі спогади, да? Спогади, зараз да. Спогади ваші. Спогади. В школі в самодеятельності активно участвовали, теж пели. В 9 класі свій ансамбль організували. 4 дівчинки, називався «Смирички». Імели успіх, навіть школьниць на сільські праздники приглашали. Потім був Запорожський машиностроїтельний інститут. Чого вспомнить, вот, факультет електронної техніки, хор, перше місце. І технічна освіта, так? І да, все одно да, хотілося да. співати. Ну так, ви все життя поєднані з музикою, тобто да, вона да. від вас я ніколи. Я пела завжди і везде. Так, а ваша пані історія? Марія, хотілося б, пані Марія, ще почути вашу історію. Як вас пов'язала доля із музикою? Ну, я виросла в такому чарівному місці на Вінниччині, так. Село, яке все потопає в садах. Де духмяні трави, де соловейки так співають, що аж глохнеш. І люди там щирі, красиві, співучі. Їдуть на роботу, співають. Їдуть з роботи, також співають. А коли вже весілля, ой, дівчата, то як же ж воно гарно, то той вже наречений приходить за дівчиною, співають. Там дівчата її одівають, співають, мати проважає. І так цілий день співаються пісні, які не повторювалися. Ну, а ми ж малими були, ми ж це саме співали, вчилися. І вже коли старші чули, що маю гарний голосочок, брали до себе, і ми разом з ними співали. А вже в суботу, коли виходили на вигін дівчата й хлопці, а ми так жили на стики двох сіл, да. то приходили й віти, гармошки грають, сопілки грають, танці, хтось приніс нову пісню. І починають її всі вчити. А ми такими десь років по 13 сидимо десь в городі в кукурудзі і слухаємо, аби ж теж запомнити, щоб вже як підростемо, щоб теж ходити на вигін, щоб теж співати. Потім в школі співала в хорі, в технікум, інститут, я вечірні закінчувала. Днем працюємо, в обід репетиція, вечором на учобу. І отак усе життя. І дуже мені пощастило попасти у ансамбль «Вітовчани». Тут така і репертуар, і така багатогранність. І в ансамблі можна себе проявити не тільки соло, там, дуетом заспівати, але ще й розказати гумор, десь під танцовочку якусь, десь сценку поставити. Ми так свої концерти і плануємо, щоб оце натхнення людини, щоб вона сиділа така щаслива, слухала, слухала, і оце не переривалося.
Так, я щаслива просто вас слухати, але змушена вас переривати. Ваше життя в ансамблі. Як часто ви зустрічаєтесь на репетиціях, їздите з концертами? Чому я це питаю? Тому що ми хочемо вас сьогодні показати як прикладом і натхненником. Так? Наскільки я зрозуміла, в Вітовчанах лише ті, хто приїжджають звідкись. Так. Чи є Вітовчани в Миколаївській? Пенсіонери можуть бути активними, не дивлячись на те, що є онуки, ми їх там виховуємо, якісь справи, можна співати, можна мати ще якесь життя. Розкажіть більш детальніше про це. Ну, в ансамблі ми дуже багато їздимо. Ми і в Палаці культури ми, ніякий концерт без нас не обходиться. І день району, день міста, ми їздимо і по заграницях. Ми ж представляємо наш ансамбль на таких, от їздили ми в Білорусі, там був фестиваль Гайда, ми ж там перше місце зайняли. Ми фольк-мюзик нас запросили, і наша пісня «Святе місце» ставила піснею року. В травні цього року ми їздили на фестиваль, міжнародний фестиваль Вільнянці Вінницької області. Знаєте, це таке було чарівне свято. Всі області представили свої колективи. Це настільки було і для нас корисно послухати, побачити виконання яке, костюми. І для себе щось корисне взяти. Я скажу, що наш керівник Василь Стефанюк – це настільки талановита людина, він так підбирає конкурсну пісню, що ну, ніхто не міг вже причепитися, що щось не так. Бо були колективи, які дуже гарно співали, великі колективи, там багато людей, гарні костюми, але пісня була якась така, може, застольна, може, якась така весільна, а треба було конкурсну, так вона складна, так ми не знаємо ноти, але ми їх все одно по нотах співаємо, поки ми її розучимо, і він робить аранжировки, щоб оця пісня, вона... Щоб вона зазвучала в такому виконанні. Так розповідаєте, якому... що хочете послухати. От, до речі, у нас є відеофрагменти одного з виступів саме вітовчан на обласному огляді «Материнська пісня». Я пропоную зараз нашим глядачам, скажімо так, подивитись, насолодитись і поринути в ту атмосферу, я б навіть такого театралізованого дійства. Тож давайте дивитися. Ну, дійсно, поринаєш ту атмосферу, ну, все зіграє роль, і голос, і постави, і вигляд, костюми, ну, шикарно. Чи співаєте ви ж якісь сучасні пісні? От, зокрема, навіть я так скажу, що співаєте, я навіть чула, що зовсім недавно виконували... Недавно ви себе попробували в цій ролі. А ну, розказуйте, розкажіть. Это досвід такий. Да. Да, необычний, як говориться, опыт ми отримали. Вас, як ви на це пішли? Вас попросили заспівати? Нас, нас вас попросили, да, да. Обласне управління культури попросило вместе з Єленою Білоусовою спіти вот эту пісню. Пісня, до речі, «Охрана». «Охрана». «Отмен».
Да, точно, да. Да, мы, конечно, долго привыкали к такому тексту. Для нас это не характерно. Ну, но взагалі сподобалося вам чи ні? Потом... Експеримент такий. Да, експеримент, в принципі, нам понравился. Это нове для нас. Ну, у нас, окрім того, що ми співаємо пісні, ми ще й обряди готовимо. І, знаєте, мені дуже, дуже тепло якось на серці. Ось уже 2 роки підряд нас запрошує село Погорєлово на святкування Івана Купала. О, це така краса, стільки народу приїжджає, оце дівчата ходять у цих вінках, заквічені, такі веселі, така йде концертна програма, і тільки з горбів спускаються сумерки, там уже багаття розпалюють, аби хлопців висвячувати на парубків, і десь відте так з глибини десь оця пісня так все стихає, а тоді... Ой, на Івана, тай на Купала, там дівчинонька квіти збирала. Іначе взлетіти хочеться над оцим пахучим травами, над краєм. І хочеться знову стати молодим і піти шукати в цю ніч квітку папоротника. Ви знаєте, кажуть, якщо її знайти, будеш розуміти і птахів, і звірів, і будеш самим щасливим. І коли ми виконуємо концертну програму, а в залі сидять люди, в яких горять очі, посмішка на устах, і ото ми такі щасливі, наче ми знайшли оту квітку папоротника. І я хочу сьогодні сказати оцей день похилого віку. Співайте, купайтеся в піснях. І будете ви щасливі без усякої квітки папоротника. Так, це точно, 100%. Слухайте, ви так класно розказали, що дійсно хочеться поринути це Івана Купала, свято, пошукати, тому що я ні разу не бачила на власні очі, не брала участь у такому заході. У вашому ансамблі скільки людей, ви кажете, що ви не лише там співаєте, чи може долучитися от якась, наприклад, зараз жіночка, яка теж хоче якого співати, хоче активно, якого віку? От можна якось з вами долучитися до вас? У нас немає якої вікової категорії. Любой возраст приймаємо. У нас прийшла Галина Михайлівна зі своєю донькою, якій було 6 років. Вони співали, потім вона, донька закінчила інститут, і вони все время співали. Зараз вона, звісно, в декретному. Свого синочка виховує. Ні, вона була нашою солісткою, замечательною. В неї такий голос гарний. Так що вікової категорії в нас немає. У нас всі співають. Діти співають, дорослі співають, аби тільки голос був. А вже навчити отих нотів, де там що дотягнути. Стефанюк наш навчить. Навіть якщо і не бачив ніколи. Це музикант від Бога. Да. Це така талановита людина. Настільки вона може дати. Спокійний, це ж треба нас всіх витерпіти, бо це ж ми ж всякі буваємо. Переважно жіночі колективи. Капризні. Ні, чого ви, нас багато. Капризні? Які у вас капризи? От ви кажете, ну, що? Ну, вже. Разний возраст. Ну, таке людині. Ой, щось там не понравилось. Та треба щось висказатися. А йому ж треба вислухати. І всіх це заспокоїти і знову провести ту репетицію на такому уровні, на якому він її запланував. І як би там ми хотіли, не хотіли, все рівно те, що він хоче показати, він вивче нас. І хоч ми зараз скажемо, ой, та ні, ми це не вивчимо, це дуже складно, це все. Ні, вивчимо. А тоді вже і самі посміхаємося, що це, як це ми боялися, чого ми боялися. Це ж так просто. Ну, це просто потім. Він коли дуже хороший педагог. Даже від ноточки до ноточки, там полутона, він усе почує, де не дотягуєш, де що. Ні, таки дотягнете, дівчата, таки ви виконаєте. Якщо ви не знаєте нотної грамотності, не бійтеся, вас навчать дотягувати. І співати ніколи не пізно. Так, це а хлопці, як у нас чоловіки співають, які голоси. Та це ж у нас краса. Краса оцього ансамбля. Дуже вони в нас талановиті, дуже гарно співають. У нас віддільний мужський ансамбль є, вони такі пісні дуже поють. Дуже співають гарно. Ви їх запрошуйте, вони поспівають. Обов'язково наступного разу будемо мати чоловіків з ансамблю в цій студії. Я знаю, що ви ще одну пісню підготували, скажімо так, обрядову, яку виконуєте навіть під час різноманітних свят. І, до речі, про свята, що знаю такий нюанс, мені вже поза кадром повідомили, що навіть свята перетворюються в репетиції. Так? Так, так. Ми починаємо з того, що
хочемо поспівати, то наш Василь Йосипович дуже хитренько так спочатку всі пісні, він ті, які в репертуарі є, пограє, щоб ми поспівали, і це пройшло як репетицію. А потім уже для душі щось потанцювати, щось. Ми часто, ну, подобається нам такі народні, старинні пісні. Ось ми співаємо часто «Горіла сосна палала». Популярна пісня. Які знають, мабуть, усі наші, так? Так, її знають, всі підспівують нам. Так, ну ви зрозумієте, що ми не можемо вас просто так відпустити. Я чекаю вже від самого початку і завжди хотіла почути наживо, як ви співаєте, тому що настільки енергетично потужний у вас голос, що просто мурахи біжать по шкірі. Тому я хочу, щоб ви цю енергетику зараз передали до всіх телеглядачів, які нас зараз дивляться. Будь ласка, заспівайте. І ти підспівай. Я не вмію. Будь ласка, і ти підспівай. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, русою косу чесала, русою косу чесала. Ну, десь отак. Дякую, я хочу вам поаплодувати. Дякую вам. Я дякую, що ви завітали. Ще раз хочу вас привітати зі святом, з ним музики, подвійним, з ним людей похилого чи то поважного віку. Я хочу, щоб надихайтеся. Ось подивіться, які яскраві, які гарні, які щирі жінки, співочі, добрі. Завжди знаходять час і поспівати, і бути активними. Отож, надихайтеся, хай вони будуть прикладом. А ми дякуємо вам за те, що ви тримаєте оці українські традиції, звичаї, не даєте нам їх забути, і дякую вам за ваш щирий гарний голос. Нагадаємо нашим глядачам, що сьогодні в нас ще студії були учасниці народного вокального ансамблю «Вітовчани» міського палацу культури «Корабельний». Щиро вам дякуємо.